Вітаю! В ефірі «Заман». Сьогодні п'ятниця, 11 листопада, 988-й день анексії Криму. У цьому випуску ви дізнаєтеся. Крымские диверсанты, не диверсанты. Были публичные люди, и в своем экспертном кругу, не только в Украине, но и за рубежом, они были очень известны. Росія готує провокації на території України. Метою плану є внутрішня дестабілізація. Севастопольці потерпають у чергах. Начальник сидит на втором этаже. Он боится сюда выйти. Верховний суд Росії не задовольнив апеляцію Меджлісу кримсько-татарського народу. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял оприлюднив скан-копію постанови суду. 26 квітня цього року окупаційний Верховний суд Криму визнав представницький орган кримських татар екстремістською організацією і заборонив діяльність Меджлісу на території Росії і Криму. З кінця вересня над членами Меджлісу, що збиралися вдома у заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова 22 вересня цього року, тривали суди. Всім їм присудили штрафи до 1000 рублів. На 2 місяці за ґратами окупаційний суд Севастополя заарештував Дмитра Штиблікова, Олексія Бесарабова і Володимира Дудка. Усіх трьох ФСБ називають українськими диверсантами. Вже є реакція української влади. Мої колеги працюють над цим сюжетом, ми покажемо його пізніше. Росія готує провокації до саміту Україна-ЄС. Про це під час брифінгу заявив начальник Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України Анатолій Дублік. На його думку, таким чином російські спецслужби спробують зірвати впровадження безвізового режиму. За даними СБУ, цю інформацію підтверджує листування радника президента Росії Владислава Суркова. Операція передбачає проведення протестів на території України для дискредитації державної влади, а також для проведення дострокових парламентських виборів. Метою плану є внутрішня дестабілізація. Це організація дострокових парламентських виборів в нашій державі. З метою приведення до влади і посилення проросійських сил в новому парламенті і зміни зовнішньополітичного вектору нашої держави. Україна зробила в ОБСЄ заяву щодо Криму. Постійний представник України при Організації безпеки і співробітництва в Європі Ігор Прокопчук озвучив заяву, де засудив дії окупаційної влади в Криму через репресії проти кримських татар і активістів за сфабрикованими звинуваченнями. Дипломат звернув увагу міжнародної спільноти на нові затримання українців на окупованому півострові, а також про тиск на адвоката Ніколая Полозова, якого хочуть вивести зі справи Ільмі Умерова. Ми знову закликаємо Російську Федерацію як окупаційну владу до того, щоб вона взяла на себе відповідальність за припинення репресій і всі порушення прав людини на півострові та забезпечила вільний і необмежений доступ для постійного міжнародного моніторингу в Криму. Севастопольські пенсіонери ризикують здоров'ям заради комуналки. Аби сплатити капітальний ремонт будинку, севастопольці стоять в довжелезних чергах до єдиного інформаційного розрахункового центру. Мешканці жаліються, що доводиться займати чергу рано вранці, але навіть до завершення робочого дня вони не встигають зробити сплати. Через тисняву в пенсіонерів піднімається тиск, страждає серце, деякі втрачають свідомість. Вот 4 часа мы вчера постояли. В конечном итоге у меня поднялось давление, я до 2 здесь стояла, после 2 я лежала, лечилась. Начальник сидит на втором этаже. Он боится сюда выйти, дрема. Я к нему записался на прием. Мне первый раз дали на 1,5 месяца вперед. В Афганістані стався теракт. 6 загиблих, 128 людей госпіталізовано. Трагедія відбулася вчора ввечері. Смертник за кермом замінованої вантажівки пробив ворота і стіни дипломатичного представництва Німеччини в афганському місті Мазарі-Шаріф. Таліби взяли на себе відповідальність за напад, заявивши, що це помста за вчинений раніше авіаудар США, в результаті якого неподалік північного міста Кундуз, за словами бійців, загинули 32 людини. Сюжет про так званих кримських диверсантів готовий до ефіру. На своє місце.
На цьому відео затримують Дмитра Штиблікова. Крім нього, затримали ще двох – Олексія Бесарабова і Володимира Дудко. Всі вони з Севастополя, нібито входили в одну українську диверсійну групу. У Штиблікова в будинку провели обшук, знайшли склад зброї, вибухівку, карти та схеми запланованих диверсій та улюблену фішку ФСБ – візитку Яроша. Военная форма с украинскими шевронами, визитка правого сектора, несколько видов оружия, сувенирная тарелка на память от Министерства обороны Украины. У МЗС України вважають затриманих в окупованому Криму українців черговою провокацією Кремля. Направили термінову ноту до МЗС Російської Федерації з вимогою надати всю інформацію щодо обставин цієї справи. Це елемент триваючої агресії, захоплення заручників, яким можна шантажувати українську владу. Це той інструментарій, який російська влада використовує проти України в рамках своєї гібридної війни. Російські спецслужби перетворилися в фабрику брехні. Заява ФСБ в Міністерстві оборони України вважають черговим фейком. В окупованому Криму ніяких українських диверсантів немає. Кремль хоче дискредитувати Україну в особі міжнародного співтовариства. Це повна брехня, нісенітниця. Це черговий раз доводить те, що російські спецслужби займаються підтасовкою фактів. Вони хочуть показати начебто свою ефективність, свою роботу, принизити українських військових або Україну в цілому, показати, що ми є начебто агресивними. Дмитро Штибліков і Олексій Бесарабов ніякі не диверсанти, а аналітики, розповідає колишній голова енергетичних програм центру «Номос» Михайло Гончар. Вони разом працювали в центрі до окупації Криму. Затримані севастопольці вирішили залишитися на півострові та, за словами Гончара, пішли працювати у комерційні фірми. Это в основном была экспертная, публичная, открытая работа. И, естественно, когда сейчас вот звучат эти обвинения в диверсанты, там, шпионы и так далее, то оно выглядит смешно на фоне того, что это были публичные люди, и в своем экспертном кругу, не только в Украине, но за рубежом, они были очень известны. Це вже друга спроба Росії, яка окупувала Крим, звинуватити Україну в підготовках диверсій. Вперше це сталося влітку цього року. Тоді Федеральна служба безпеки Росії звинуватила Міністерство оборони України в підготовці терактів в анексованому Криму. Ільвіна Сідбулаєва, Наталка Калінка, Ельдар Асматов, Заман, АТР. Близько 100 колишніх політв'язнів з 15 країн світу зібралися на другий Кримський форум, що проходить у Львові. Він присвячений проблемі деокупації свободи і прав людини в Криму на тлі сучасних тенденцій в світі. Про що говорили на форумі, знає наш кореспондент у Львові Ісмаїл Газієв. Головною темою форуму стала розробка стратегії звільнення людей, збереження прав людини та деокупація Криму. Голова кримсько-татарського меджлісу Рифат Шубаров зазначив, що Росія цілеспрямовано вичавлює з Криму нелояльне до окупаційної влади населення та заселює його людьми з материка. Когда началось вторжение России в Крым, что вся конструкция международного права, которая выстраивалась долгие десятилетия после Второй мировой войны, она позволит защитить и Крым, и крымских татар, и Украину. Но оказалось то, что в ситуации, когда член Совета НАТО выступает прямым агрессором, все это оказалось просто бессильным. Світова правозахисна спільнота має знати і говорити про те, що відбувається в окупованому Криму, заявила голова правління Гельсінського фонду з прав людини Данута Пшевара. Для цього потрібно використовувати всі інструменти – ООН, ОБСЄ, Євросоюз та інші. Допомагати незалежним СМІ, допомагати тим людям, які уїхали, але делают какие-то и организуют какие-то НПО вне Крыма, так чтобы, когда это будет уже возможно, чтобы они могли помогать людям в Крыму, но тоже, чтобы они могли возвратить, когда уже это будет возможно, сильнее, чем теперь. По завершенню форуму оголосять прийняті рішення та підпишуть необхідні документи. Минулого разу форум проходив в Криму у 2012 році. Учасники другого Кримського форуму підтримали боротьбу кримських татар за свої права. За зрозумілих причин зібрати такий форум в окупованому Криму сьогодні неможливо. Прощаємося. Лідія Полянська, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це все. Більше розповість Ільдар Курцеїтов.
менш ніж за 2 години. Залишайтеся з АТР. Гарних вихідних.